строили, строили, и наконец построили! Ура! Наприкінці минулого тижня у Черкасах нарешті відкрили так званий ЦНАП, або ж Центр надання адміністративних послуг. Його офіційне відкриття переносили останні кілька тижнів. У міськвиконкомі говорять, цей час був необхідний, щоб налагодити роботу та докупити необхідне обладнання. Ми кілька років йшли до сьогоднішньої події, і завдання цього нового підрозділу – створити умови, де в одному приміщенні, в зручних, комфортних умовах, будь-який громадянин, представник будь-якої юридичної особи зможе отримати весь комплекс послуг з боку держави. Сьогоднішня подія, дійсно, вона є визначальна, і це конкретна дія по реалізації завдань президента щодо підтримки малого і середнього бізнесу. Перші розмови про освоєння вивільнених приміщень колишньої тютюнової фабрики почалися у лютому цього року. За задумом мерії, туди мали переселити міські служби із надання адміністративних послуг, творчі колективи та спортивні організації, міський архів, станцію швидкої допомоги тощо. Пропозицію переїхати прийняли більшість установ. Після того, як експертизи засвідчили, що приміщення безпечні для перебування тут людей, робота закипіла. Нині тут все має зовсім інший вигляд. Ще до офіційного відкриття у ЦНАП переїхали державні реєстратори та єдиний дозвільний центр, а також центр з надання адмінпослуг. Прийом служби ведуть у великому відкритому офісі загальною площею близько 500 квадратів. Тут, звичайно, кращі приміщення, кращі умови для праці, тому що в попередньому приміщенні там були більш незручне приміщення для відвідувачів. Тут, звичайно, все зроблено для того, щоб відвідувачам було краще. У новому центрі передбачені всі зручності для відвідувачів, починаючи від комфортної зони очікування, завершуючи дитячим майданчиком. Місцеві переваги оцінюють більше 300 відвідувачів щодня. Першими результатами роботи ми дуже задоволені. Реально обслуговування громадян, час обслуговування громадян значно зменшився. Громадяни вже не накопичуються в чергах під дверима кабінетів, і перші відгуки вже є дуже схвальними. Завдяки системі електронної черги та централізації всіх дозвільних органів під одним дахом, черкаські посадовці сподіваються, якщо і не уникнути черг, то принаймні суттєво їх скоротити. Черги це зменшило. Допомагає людям, відпочиваючи, чекати свого адміністратора. От, і вже коли адміністратор звільняється, запрошує наступну людину до прийому. Система зручна, проте ще багато хто вагається, сумнівається, звикли працювати за старою системою, але я думаю, що це стереотипи і вони найближчим часом будуть подолані. Та найпершими до адмінкорпусу колишньої тютюнової фабрики переїхав міський будинок культури імені Кулика. Новими апартаментами, розповідає начальник міського управління культури Валентина Шапецька, артисти задоволені. Досить тривалий час в місті існувала проблема щодо міського будинку культури. На сьогодні ця проблема вирішена, і в нас є чудові приміщення, куди переїхав міський будинок культури. І в залах є великий зал, який нараховує десь близько 400 місць. Сцена, є підсобні приміщення і, відповідно, приміщення, де розмістилися мій творчий колектив. Переїхати сюди мріють і громадські організації міста. Коли місто отримувало цей майновий комплекс у власність, вже на баланс на свій, ми звернулися до мера від громадських організацій щодо можливості створення громадського ресурсного центру. Це буде громадський офіс, де громадські організації зможуть отримати приміщення на пільгових умовах. Нині, говорить Микола Макуха, триває процес створення такого ресурсного центру. Поки що пропозицію обговорюють із міською владою. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.